Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Сьогоднішню нашу програму я би хотіла розпочати з такої короткої історичної довідки. 79 років тому, 22 вересня 1937 року, ЦВК СРСР ухвалило постанову про утворення Хмельницької області. Ну, на той час це була Кам'янець-Подільська область, з центром Кам'янець-Подільський, але ви знаєте, що згодом з 1954 року ця область вже стала Хмельницькою. Тобто ми сьогодні з вами святкуємо день народження нашої області. Але ще одна така подія, про яку варто згадати, це місто Хмельницький також у цю суботу буде святкувати свій день народження, 585 років. І сьогодні у студію я запросила людину, яка зможе сьогодні зі мною поговорити і про Хмельницьку область, і про місто Хмельницький, і не тільки як історик, і не тільки як краєзнавець, і не тільки як письменник, а як людина, яка, власне, тут народилася, яка усе це бачила, на її очах відбувалися якісь певні зміни. Ну от спробуємо підійти до цієї теми саме з такого ракурсу. Сьогодні у студію я запросила Бориса Кузіну і кажу йому добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Настільки оптимістичний початок, що просто приємно. Два слова, якщо можна, про розвиток Хмельниччини і міста Хмельницького. Справді, в 1937 році розпочалась адміністративно-територіальна реформа 40-х років, за якої три області України були оптимізовані, так би мовити. Величезна на той час Вінницька область виокремила значну свою територію, і таким чином утворилась Хмельницька область нинішня, а тоді вона називалась Кам'янець-Подільська. Хмельницький і Вінниця – це становий хребет колишнього Поділля. Бо в Подільську губернію входило 5 територій нинішніх областей. Частина Вінницької, Кіровоградської, Тернопільської. А у чому була потреба створення таких областей у 37-й рік? Справа в тому, що в 37-му році вже закінчилась та величезна криза, і закінчилось те незадоволення, яке було в зв'язку з Голодомором. Тому що значна частина людей на Україні, це ж мільйони, вимерли, і вже почали жахи Голодомору почали трошки забуватись, притуплюватись. Тому що жах від Голодомору ще в пам'яті був на довгі-довгі десятиліття, навіть повоєнні роки. От. А це вже трошки почалася якась стабілізація народного господарства, і була потреба розгрузити величезні території. Ну, уявіть собі, Вінницька і Хмельницька область, так би мовити, по території були дуже важко керовані. От, і Проскурів, і колишня столиця губернії Кам'янець були віддалені від центру, від Вінниці. От, крім того, що таке Проскурів? Проскурів – це величезний залізничний вузол, величезний вузол шосейних доріг, стратегічних шосейних доріг. Тому виникла така потреба, що для того, щоб покращити управління територіями, от була створена область. І справді це дало дуже гарний результат в тому плані, що більше були можливості для економічного розвитку, для промислового будівництва і загального будівництва. Тим більше, що 37-38 роки – це роки перед самою світовою війною, а наша територія Хмельниччини – це ж була прикордонна територія, у нас і газета випускалась «Червоний кордон». От, тому і з цього погляду було дуже важливо, щоб мати більш
зручне управління. А скажіть, будь ласка, ми, звичайно, що сьогодні не зможемо дуже глибоко зануритися в історичні якісь моменти, але якщо окреслити загальні речі, Хмельницька область, от її специфіка і на той час, і на сьогодні, от ви як учасник усіх тих перемін, змін, подій, що це за область? Наша Хмельницька область трохи специфічна. В якому плані? Ну, по-перше, вона розташована в Прикарпатті, на Волиноподільській височині, де перепади висот складають від 0 до 235 метрів над рівнем моря. А по-друге, у нас з одної сторони значна частина території, це займає дуже придатні для сільського господарства землі. Тому і акцент був, власне, зроблений на сільському господарстві. Так, і тому область дуже довго вважалась суто аграрною. От. І, крім того, дуже сприятливий клімат на території області за всю її історію, та й стародавню історію, от, наскільки це підтверджено науковими дослідженнями, випадає значна кількість осадів. До 500 міліметрів. Цим не може похвалитись, я не кажу про південні землі. Для врожайності то це дуже добре. А тут дуже хороші умови для врожайності. Хоча і значну частину в нас займають і багарні землі, і болотисті ґрунти, і піщані, і підзол. Все є в нас. Але в нас дуже багато, звичайно, чорноземних земель, сприятливих для розвиток сільського господарства. Знаєте, я би хотіла ще сьогодні показати звичні речі, тобто геральдику нашої області. Те, що ми всі знаємо, але для тих, хто знає, варто нагадати, для тих, хто не знає, ще раз зосередити їхню увагу на цих речах. Зараз ви нам просто розшифруєте, власне, що там зображено. Ми зараз будемо це бачити на екрані в себе. От якраз це прапор. Наші символи обласні. Ми бачимо традиційний романський герб. А ще раз, будь ласка, нам виведіть на екран. Романський щит, на якому зображені перехрест, ну, по-перше, від старовинного герба сонце, це старовинний герб. А можемо показати і герб, правда ж? Поділля, звичайно, треба показати. І схрещені колоски, водночас це читається і як Хмельниччина, і як ознака розвитку сільського господарства. Ну і на тлі традиційному синьо-червоному, яке відтворює символіку прапора України, старовинного прапора України. Так, так. І вгорі герба ми бачимо знак науки, це розгорнута книга. Правда, я не бачу внизу, колись в ескізі зображали обриси Кам'янець-Подільської фортеці. Внизу. Внизу під колосками, а тепер я її щось, ні, щось не бачу, немає. Це очевидно. Оце от з останніх, так, яке, це 2000, герба, мені здається, 2002 року було прийнято саме от такий герб області. Так, ну тепер цей герб переробляється, зараз дано завдання і триває конкурс. Буде в нас новий герб, тому що цей герб не дуже відповідає сучасності. Зрозуміло. Ми можемо зараз ще побачити карту України, і взагалі Хмельниччина, Хмельницька область, займає лише 3,4 від усієї території України. Тобто, начебто ми такі малесенькі, так? Але все ж таки, як то кажуть, з маленького і твориться велике. От якби зараз до вас приїхала людина, яка, можливо, у вас є такі люди, там за кордоном чи ще, які не були у нас ніколи, от що ви їм розповіли, але найголовніше, що б ви їм показали, куди б ви їх повели? Ну, по-перше, не знаю, як для кого карта України, а я на карті України зразу бачу обриси нашої області, так, у вигляді такої, знаєте, такого човника. І човника, і щита водночас. Угу. Тому що з одної сторони це човник. Давайте карту ще раз покажемо, а ви розповідайте, бо це цікаво. Човник, який пливе у вічності, а щит, Хмельниччина завжди була щитом від нападів, від набігів західних агресорів і в той же час
захищала західноукраїнські землі від набігів степу, я маю на увазі, і кримських татар, і половців, і всі інших нападників, які намагались швидко пройти нашу область для того, щоб опинитись одразу там десь в Тернополі, у Львові і таке інше. Вони не могли оминути, тому що всі дороги. По території області проходить три гілки Кучманського чорного шляху, якими нападники вторгались на територію інших областей. І тому, коли вони, куди б вони не йшли, чи то вони йшли на захід, чи то вони йшли на північ, от вони мусили проминути нашу область, тому вона завжди була щитом. І тому князь Острозький і інші наші видатні полководці, вони якраз цю функцію дуже гарно виконували. Князь Острозький провів 50 битв проти татар. І тільки в одній битві він був переможений і навіть потрапив в полон. Але вийшовши з полону, він вийшов зовсім іншою людиною. Він знав прекрасно татарську мову. І він, саме головне, що в полоні він знав, татарську тактику. Це на той час була найпередовіша тактика. До речі, коли Гітлер напав на Радянський Союз, він використав кілька елементів тої ще старовинної татарської тактики. Я не буду вас... Борис Станіславович, все ж таки, куди б повели? От 2-3 місця назвіть мені, куди б ви поїхали зі своїми друзями? Я би найперше показав старовинний Меджибіш. Так. І Меджибішську фортецю. Це дуже своєрідне місто і своєрідна фортеця, зав'язана, так би мовити, історична поповина Поділля, не тільки Хмельниччина, а всього Поділля. Ну, звичайно, я би показав Проскурівську фортецю. Розумієте, в чому справа? В чому злочин, який був зроблений в 80-х роках? Засипали фортечний рів. І навіть зараз не всі знають, що фортечний рів був, ну, як фортечний рів, справжній, до 30 метрів височини. Такі рови я бачив в Полонному, такі в Гвардійську, в Фельштині. Це натуральні оборонні укріплення старих часів. Такий був у нас, і він відтворював. А де саме, давайте скажемо нашим глядачам? Перед кооперативним інститутом, от там, де побудоване нове висотне приміщення, шестиповерхове, будинку побутового обслуговування, а справа, оце величезне було урвище, в якому ми, малюки, катались на лижах. Це як на Інститутську, так? Зараз завертати на Інститутську, так? Попри самого мосту річки Південний Буг. От, і потім для того, щоб засипати цей рів, знадобилось кілька десятків тонн намолу, який викачали із сучасного ставу, відрізавши від суші той острівець, який зараз є, і створивши, власне, обриси сучасного ставу, водосховище, яке для нас є надзвичайно важливим в стратегічному плані, тому що це величезний запас питної води, який просто місту необхідний. От. Але знищили цей оборонний рів, який... Ну і, напевно, в Кам'янець-Подільський би повезли, так? У Кам'янець однозначно, тому що, ви знаєте, я досі в боргу перед Кам'янцем, тому що я не написав нічого про фортецю, про сам Кам'янець. Ну, я писав там репортажі, статті. Ну, ми можемо теж побачити деякі ваші книги, зараз режисер нам вигодить. Але я хотів би, в мене є задумки кількох повістей про Кам'янець, про це каньйон Кам'янецький. Тому що це все в мене перед очима стоїть. Знаєте, я була дуже зворушена вашою книгою про Матусина любов і милосердя. І там були якісь ваші дійсно і автобіографічні моменти. І коли я читала, як от перед війною вашу родину, вона була евакуйована, ви разом з братом і з мамою покинули Проскурів,
Мене зворушив той факт, що матуся закопала в землі найдорожче, що було у вашій родині на той час. Це машинка швейна і книжки. От мені цікаво, коли ви повернулися у 44-му році, чи ви знайшли цей скарб? Чи воно було на тому місці, чи ні? Так, 44-й рік мені дуже запам'ятався, тому що ми йшли в першому ешелоні за військами, які звільняли Хмельниччину того часу. І ми бачили стільки горя на тих сплюндрованих землях, стільки спалених дощент, сіл, містечок. Одні труби пічні стирчали, ну і там уламки недавніх боїв були розбиті, літаки, гармати, танки стояли. Вам, по суті, тоді було скільки ж років? 6 років? Мені тоді було 5 років. 6-5 років? 5 років. От. І це було дуже вразливо. Але щоб відповісти на ваше питання. Угу. Так, у нас найбільший скарб до війни у мами була зінгерівська машинка. Німецька, це крута, да. Слухайте. Дуже так, гарна. Так. От. Бо на ній мама шила весь одяг. І з 44-го року вона вже мала свою машинку, то вже не треба було вручну шити, а вже мала машинку, то вже. І ця машинка збереглась прекрасно. Бо вона тобто була... ви її віднайшли в 44-му? Віднайшли, відкопали, і нею мама користувалась. І вона в мене досі є, як спогад про маму, тому що, ну і вона в робочому стані і зараз, знаєте. Угу. От ми зараз вже з вами, бачите, говоримо, власне, на тему Хмельницький крізь простір і час, але знову ж таки через призму вашого життя. От якби я вам поставила запитання, що для вас Хмельницький? Що це була б за відповідь? Хмельницький для мене, ну можна сказати, все. Це земля, по-перше, моїх прадідів, дідів. У мене є одне оповідання, яке називається «Коли Колумб відкривав Америку». Ну, ви знаєте, що з Колумбом ми, як кажуть, дуже, так, я дуже якось близький до теми Колумба. Але питання не в тому. Коли Колумб відкрив Америку в 1593 році, ця дата вважалась датою заснування міста Хмельницького. Я собі уявив, раніше, що… Раніше, так? Да. Бо зараз ми маємо 1431. Так, так. Угу. І я собі уявляв, що от в цей рік прийшов мій дідусь на цю землю Проскурівську і встромив заступа в цю землю і почав будівництво своєї хати. Це перша асоціація. А друге, це, звичайно, дитячі роки, це роки навчання в школі. От, це роки відбудови міста. А, до речі, у вас клас же ж був дуже цікавий, там вийшло дуже багато відомих людей. Це фотографія, це бальзам на душу. Чому? Тому що я бачу всіх своїх однокласників. От серед цих людей, які зображені на фотографії, потім практично не було якоїсь людини, яка чогось не добилась в житті. А школа це яка була? Це була четверта школа, вона називалась єврейська школа. Марко Сегал був головним енергетиком Хмельницького заводу трансформаторних підстанцій. Uh-huh. Леонід Вольцун був головним конструктором заводу термопласт-автоматів. Зробив... Я гадаю, що от ви зараз називаєте ці імена, а люди їх пам'ятають, люди їх знають. Люди їх знають, звичайно. Це головні спеціалісти, це начальники крупних підприємств. Візьміть... Павло Рахшмір. Найбільша автоколона Хмельниччини важковагових автомобілів, він там був технічним директором, спочатку головним інженером, потім технічним директором. Ну, ця людина була закохана в автомобілі. Шумський Володя, там в першому ряду, такий маленький хлопчик, от, затиснутий з двох сторін, угу, хлопцями більш такими. Ну, видно, він трошечки, да, туди на дальньому він, плані. Він капітан першого рангу, головний конструктор Бакінського військово-судебного суднобудівного заводу.
Тобто у вас дійсно унікальні діти вийшли з цього вашого класу? У нас всі діти були в житті дуже успішними. Ви знаєте, я знаю про те, і, можливо, деякі глядачі знають про те, що ви дійсно така дуже багатогранна людина. Ви свого часу досліджували споживчу кооперацію на Поділлі, багато наукових робіт. Ви філолог, ви працювали зі студентами, викладали дуже багато. І, до речі, цікаві, ну, на жаль, ми не встигнемо, цікаві моменти теж мені розповідав Борис Станіславович, як він через театральну гру викладав історію. Це дуже цікаво насправді. Ну і ще один момент, що ви були таким учнем і на сьогодні є сподвижником творчості Василя Бажанова, так? І так, теж ви йому присвятили дуже багато різних і статей, і книг. Борис Станіславович, знаю про те, що ви зараз навіть вже започаткували і хочете, щоб у нас в області, це обласна, до речі, премія, я тут не уточнила, була саме Василя Баженова літературна премія. Так, ви знаєте, стільки зараз іде інсинуацій про події в Україні, і стільки вороги хочуть показати таку викривити нашу неприязнь до російського народу і до Росії. От. І я вам скажу, що це я знаю не просто з телепередач, з радіопередач, а я це знаю, тому що я це бачив наочно, яка, на мою думку, зараз повинна бути позиція журналіста, літератора, публіциста, музиканта, артиста, всіх фахівців цеху мистецтв. Знаєте, мене дуже шокувала одна фраза молодої поетеси. Я чекаю закінчення війни. Я не приймаю цю тезу і цю позицію, так би мовити, на корню. Чому? Тому що ворог тільки розраховує на те, що ми будемо чекати, що ми будемо пасивні, і тоді нас буде дуже легко перемогти. Нинішня позиція кожного працівника творчого цеху – це позиції Надії Вітвіцької, яка в своїй книзі висказала цю позицію конкретно. Україна переможе. І я хотів би прочитати вірш, який безпосередньо торкається саме цієї тези. От цей вірш. Він називається «Спасибі, матусю». Присвячено жінці-волонтеру, сучасній письменниці, заступнику голови Хмельницького осередку Конгресу літераторів Галині Корицької. От цей вірш. Матусю, рідненька, чому ти сумна? Найкраще у світі украла війна. Мене залишила навіки журбою. Синок не вернувся з жорстокого бою. Один він у неї. Один, немов доля. Калина зітхає, що шепче тополя, кричала до неба і руки ламала. Світлина синочка слізьми обливала. Щорніла, мов мука, пекло вогнем серце. Невже він ніколи у дім не вернеться? Мовчала калина, тополя мовчала, пташина у небі лиш журно співала, та серце їй нещерствіло від муки, потрібні на фронті мої добрі руки. Коли мій синочок за правду загинув, піду і врятую я чиюсь дитину. Спасибі, матусю, за одяг, за ліки, тебе не забудемо, мамо, до віку. Бійці у землянках її виглядають, де холод і голод, де миші гуляють, та в їхніх серцях дух, мов криця сталева, вони переможуть російського лева, бо правда із ними і віра святая, ніколи герої в серцях не вмирають. Знов молиться мати у чорній хустині і дивиться в небо на рідного сина. Тримає в руках довоєнну світлину, о Боже єдиний, врятуй Україну. Така позиція не тільки в мене. Така позиція і у Володимира Захарєва, Сергія Білецького, Анатолія Ненцінського, Петра Малиша, двох Петрів, Малиша і Вороб'я, Ярчука. А особливо мене вразила позиція нашої великої поетеси, члена спілки письменників Оксани Радушинської. Уявіть собі, вона перша з усього загалу, у нас сотні письменників, поетів, а вона перша в
в інвалідному візку, згуртувала навколо себе колектив і перша поїхала на передову для того, щоб підтримувати наших солдатів, наших оборонців, наших синів, буквально, які, не жаліючи себе, відстоюють зараз незалежну Україну в жорстоких боях. Борисе Станіславовичу, я вам дуже дякую за участь у програмі «Під абажуром». Здоров'я вам, довгих років життя, творіть на благо Україні і миру нам всім. І хочу привітати всіх хмельничан і жителів Хмельниччини, і жителів міста Хмельницького з наступним святом Дня міста, побажати всім доброго здоров'я, сімейного затишку, і нових творчих успіхів в праці, в житті, в любові. Дякую вам щиро. І я також приєднуюся до привітань, які звучали на адресу усіх моїх рідних, дорогих хмельничан. Люблю вас, цілую, обіймаю і побачимося під абажуром. Всього вам найкраще, до побачення.